Арнольд Шварценеггер зацікавився доволі несподіваним проєктом. Ним виявився ремейк культового фільму «Токсичний месник», у якому актор зіграє одну із другорядних ролей. У будь-якому разі, він вже веде переговори із творцями майбутньої стрічки. Оригінальний «Токсичний месник» 84-го року виходу оповідає про молодого чоловіка, який стає жертвою невдалого розіграшу. У результаті, опинившись у бочці із радіоактивними відходами, він отримує здатність перетворюватись на монстра і тепер може помститись своїм кривдникам за образу. Сценаристи нової версії «Месника» вирішили не відхилятись від заданої теми в оригінальному проєкті. Історія буде та ж сама, щоправда, головним героєм стане підліток. Шварценеггер зіграє екстермінатора, колишнього спецагента, який слідкує за тим, щоб школяр-мутант використовував свої надздібності лише задля добрих справ. Друге дихання фільму жахів, який вперше побачив світ майже 30 років тому, дасть Стів Пінк, який запевняє, що цього разу на глядачів чекає справжня комедія. На даний момент продюсери все ще ведуть пошуки інвесторів, а загалом стрічка знаходиться на стадії препродакшена уже третій рік поспіль. Лишається сподіватися, що завдяки участі у картині Шварценеггера, звичайно, у випадку його згоди, багатостраждальний проєкт все-таки зрушить із мертвої точки. Нагадаємо, востаннє «Залізний Арні» з'являвся на великих екранах у фільмі із красномовною назвою «Повернення героя». Щоправда, він так і не виправдав очікувань і навіть не зміг окупитись у прокаті. А вже зовсім скоро відбудеться світова прем'єра картини «Могила» із Арнольдом Шварценеггером і Сильвестром Сталлоне у головних ролях.